Я знаю, ти можеш два. Проєкт об'єднав жінок-переселенок, які опинились у Дніпрі, Чернівцях і Києві через те, що поїхали з Донецької та Луганської областей, а також Криму від російської окупації. Суть у тому, що учасниці, їх тут називають менті, формулюють ідею власної справи та створюють бізнес-план. У листопаді в трьох містах України відкритий захист. Краще, на думку міжнародного журі, отримують гранти на свої стартапи. У кожної з учасниць є, так би мовити, покровителька або досвідчена помічниця, менторка. Бізнес-ідеї цього разу переважно творчі, тож організатори її зі складом наставниць не помилилися. Креативні дівчата: Катерина Стрельченко, директор і власниця однієї продюсерської компанії, Катерина Чижик, юристка, громадська діячка, і Світлана Свердліченко, власниця зоомагазинів. Громадська організація «Леос Україна» у партнерстві з КВБ та посольством Німеччини вже вдруге організовують такий проєкт. Власний бізнес-досвід Оксана Робко вважає невдалим, тому відвідує всі лекції, уважно слухає поради психологів і вже чекає на зустріч з менторкою. Делається акцент на емоціональній составляющей, тобто, щоб твій этот бізнес-план, да, твоя ідея, вона відповідала твоїм внутрішнім потребностям. Не просто так, да, там, вот, ти щось придумала, а іменно уточнити у себе, да, внутрі, підходить ли вона тобі дійсно, або ні, або, може бути, ти ошибаєшся, може бути, тобі стоїть чимось другим зайнятися. Оксана – дружина військового, 14-й рік, застав родину в Криму, там якраз народилася донька. У Дніпрі вони втрьох уже 4 роки. Трохи емоційно говталась, каже Оксана, і готова думати про втілення творчих ідей. Мій бізнес – от такий художник, самостоятельний художник, частний підприємець, художник самостоятельного плану. Пані Юлія – багатодітна мама, дружина учасника бойових дій на сході України. Дозріла, каже, до організації власної справи, яка може і сімейною стати. Готова продовжувати те, чим займається зараз, але працювати не на власника, а на себе. На даний момент я шаурміст. Я работаю шаурмистом, мне это нравится. Дополнять какие-то свои фишки и приносить людям радость для того, чтобы они получили максимум удовольствия от того, что они употребляют после тяжелого рабочего дня или после учебы. И очень хочется вот свой лоточек шаурмы. Оно будет не просто вот шаурма, да, вот классическая там какая-то, а вот он там будет и для людей, которые... мусульмане у нас і ті, хто вегетаріанці, тобто, ну, будуть на будь-який вид, вкус, предпочтення. Крім нових знань та психологічної підтримки, кажуть усі учасниці «Я знаю, ти можеш два», вони отримали підтвердження. Їхні ідеї та бажання не примхи, а цілком реальні для втілення проекти. Зробити їх життєздатними бізнес-моделями допоможуть фахівці. Наверное, только ради того, чтобы стать свободной и независимой, стоило, ну, прийти на этот проект. Здесь информация, ну, очень ценная, очень полезная, и прям такой у нас прорыв получается. Подтвердили, укоренили, я довольна, очень сильно. Програма «Я знаю, ти можеш» тримає зв'язок із випускницями. Для них передбачили навіть спеціальну менторку. Менторка для попередніх учасниць, які були в попередньому проєкті і виграли, і вона їм буде допомагати, ну, робити роботу над помилками, скажімо так. Поки що вони тільки там зідзвонилися, зустрілися, а надалі вона з ними працюватиме по можливостям, буде їх там підштовхувати якось далі розвивати свій бізнес.